Впродовж тижня ми будемо радувати вас хорошою та корисною інформацією. Зокрема, познайомимо з молодими талантами, приємне спілкування в нашій студії буде. Дізнаємось, які нові сюрпризи готують нам вже відомі полтавські діячі мистецтва. Поговоримо про IT-технології, зокрема, як у цій сфері не лише реалізувати свої ідеї, а й навіть відкрити власний бізнес. Також рубрика «Музичний ранок», «Історичний календар», «Юридичні поради», традиційно надзвичайно важлива та актуальна тема. Звісно ж, багато музики, хорошого спілкування, приємних новин та правильного налаштування на день.